160 дніпропетровських школярів у серпні оздоровлюватимуться та опановуватимуть ази спортивної військової підготовки. Вони перші вихованці новоствореного табору «Дніпровська варта». Відібрані серед тисяч інших претендентів, ці юнаки та дівчата отримали унікальний шанс оволодіти спеціальними знаннями та навичками, спробувати себе у професійних змаганнях, зміцнити фізичну форму та загартувати характер. У спеціальній формі військовим кроком вони марширують на лінійку. 160 таких собі новобранців, серед них майже чверть – дівчата. Найближчі два тижні їх чекає відпочинок, тренування та навчання. Наукам, що опановуватиме молодь, на шкільній лаві не навчишся. В наборі, виходить, у нас буде там з вами орієнтування, пейнтбол, буде у нас огнєва підготовка, стройова підготовка. Будет у нас с вами полоса препятствий десант, будут приезжать к нам представители с показательными выступлениями. Майстер-класи підліткам проводитимуть спортсмени, силовики та медики. У програмі – фізичні вправи, елементи військової підготовки, ази туризму, відкриття зміни у кращих традиціях. Далі – показові виступи, адже в арсеналі цих юнаків та дівчат вже є досвід спортивних успіхів та майстерності. Професійна орієнтація, фізична підготовка, оздоровлення та дозвілля, засвоєння знань та навичок, що стануть у нагоді поколінню «Некст». Разом з цим – виховання почуття патріотизму. Саме на цьому побудована програма для вихованців Дніпровської варти. Комплексний підход, от такого роду професіональні орієнтації, бойової фізичної підготовки, стройової підготовки, ну і, звісно, виховання духом нашого патріота. Дисципліна, дотримання режиму, фізичні навантаження. На відміну від звичайних таборів, розваги на другому плані. Але все це молодих людей не лякає. Навпаки, вони налаштовані рішуче. Отримати від перебування тут максимум користі та задоволення. Хочу приобрести навики, якісь фізичні, моральні. Це взагалі і мій, і всіх інших дітей характер. Мені хочеться отримати від цього лагеря фізичну підготовку, максимум емоцій, сил і, звісно ж, друзів. У планах організаторів – розвиток табору, вдосконалення програм та збільшення кількості вихованців. 2013 рік запланировано у нас 33 зміни на іюні, юль, август. Я думаю, що це партії, які ми зараз проведемо, і той учебний процес, який буде розписан, я думаю, буде совершенствуватися. Ірина Долгополе, Віталій Правдюк. Деталі.